Харків лише за цю добу обстріляли 66 разів, поранено 9 людей. Окупанти не припиняють нищити інфраструктуру міста. У Харкові, за даними міської влади, вже зруйновано понад 1700 будинків. Ось так нині виглядає найбільший спальний мікрорайон Харкова – Салтівка. Спалені, почорнілі, розбиті висотки без вікон, подекуди без стін. Район під вогнем російських військ від першого дня повномасштабного вторгнення і по сьогодні. Тут і досі у підвалах цих знищених багатоповерхівок живуть люди. Півтора часа назад два самоліти збросили дві бомби. Одна бомба впала отут от рядом, возле роддому. Це от роддом. Здесь от де так вражають. От. Вторая бомба упала ось тут, вот, як бачите, тут пробило навіть підвал. А це вже інший район Харкова, неподалік середмістя. В одному з під'їздів після обстрілу зруйновані перекриття усіх поверхів. Це у вас дом розбитий? Да, наш дом розрушений. Все, я перезвоню. Вибух був такої сили, що зруйновано навіть підвал, де ховалися мешканці, які досі не виїхали з Харкова. Вот это все, что забито на первом этаже, это было еще 1 марта. Все стекла, в основном все стекла полетели, был сильный взрыв. Конечно, не такой, как сегодня, ну почти такой, очень сильный. И тогда у нас, наверное, 70% людей уехало, слава богу, потому что сегодня не было пострадавших. Вперед, ножку, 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 не завалимся, дивитесь, ровненько стоим, вот. З цієї потрощеної хрущівки рятувальники дістали живими 7 мешканців, без серйозних травм. Нічого страшного, нічого. Все хорошо. Обхватимо її до пояса, щоб вона закрита була. Пойдемте зі мною. Знову, як і кілька останніх днів, мешканці бачили перед вибухом снаряди, які спускалися з неба на парашутах. Це смерчі, які випускають ось такі смертоносні хмаринки. Після них утворюються вирви зо 5 метрів заглибшки. Наш район був більш-менш спокійним, там тільки пару раз попадало. Ну, сейчас уже, видите, спокойных мест в Харькове нету, к сожалению. Это был город, в котором просто хотелось жить. Мы жили и радовались жизни, но пришли эти фашисты, клятые из России, видите. Такое везде, к сожалению, сейчас. А це околиця Харкова. Тут з-під завалів рятувальники дістали кота на прізвисько Балбес, який просидів на 4-му поверсі зруйнованого будинку 2 тижні. Будівлю російські снаряди прошили двічі наскрізь. Кот був дуже сильно напуганий, нічого не їсив. 2 тижні він тут знаходився. А так все, зараз добре. Тільки трошки грязний, а так все нормально. Власники кота виїхали з Харкова, тож нині врятованого балбеса прихистили у себе сусіди. Марія Малевська, Ігор Тамбіїв, програма «Вікна СТБ», єдині новини.